Mm-hmm. Файли з внутрішнього університетського рейтингу співробітників та підрозділів отримують з порталу університету. Для цього завідувач кафедри або його заступник з рейтингування заходять на портал під своїми логінами та паролями. Наприклад, далі вибирають закладку рейтинг. Відкривають сектор рейтингування. Та знаходять папку рейтинг 2013.2. Звідки скачують архівний файл рейтинг DWNZ ngu 2013.2 з розширенням RAR або ZIP, залежно від того, який вам зручніше використовувати. Наприклад. Після скачування архівного файлу з розділу рейтингування порталу університету та його розархівування отримуємо папку рейтинг -НГУ 2014 20141 і слід розташувати у зручному для всіх співробітників підрозділу місці, наприклад, на робочому столі кафедрального комп'ютера. Завідувач кафедри, керівник підрозділу або його заступник з рейтингування починає роботу по збиранню рейтингових відомостей зі створення файлу підрозділу на кафедральному комп'ютері, який буде автоматично розташований програмою рейтингування у відповідному місці цього комп'ютера. За умовчанням, усі папки розміщуються на диску D. Папка Кафедра. І тут повинна бути створена папка рейтинг 2014.1. Для цього відкриваємо вказану папку на робочому столі. Знаходимо початковий файл із назвою 20141 рейтингові показники підрозділу. Відкриваємо його. Інші файли з попередніх рейтингувань, тобто інших звітних періодів. Використовувати не можна, бо вони не будуть оброблятися програмою рейтингування DVNZNGU. Якщо ваш комп'ютер не налаштований на роботу з макросами Excel, то після відкриття файлу ви побачите лист з назвою Увага. Щоб робота з файлом була можливою, слід виконати, надані тут інструкції відповідно до версії Excel2000.com 3, 2007 та 2010. Відповідно. Після цього файл закривають. А потім відкривають знову. Але щоб не марнувати на цей час, достатньо буде у відомій вже папці рейтинг ДНВЗ NGU 2014. 1 Відкрити папку. Макрос включення та запустити файл макрос REC», що там знаходиться. Тепер відкриття файлу рейтингові показники підрозділу призведе до можливості роботи з листами співробітники, Результати. Рейтинг, Позиції, Підрозділ. Та інструкції. Цей файл є звичайним файлом програми Excel з пакету Office компанії Microsoft, але переналаштованим для відповідних потреб рейтингування. Деякі з його функцій працюють незвично або зовсім вимкнені. Керівник підрозділу, або його заступник заповнює відомостями лише один лист файлу підрозділ. Він зараз відкритий. На листі інструкції – Надано докладну інформацію про способи та правила роботи з файлом. Інформація на інших листах з'являється автоматично. Отже, перейдемо на лист підрозділ. Перш за все, у клітинці а 7 слід змінити позначення диску кафедрального комп'ютера, якщо на ньому немає диску D. Він означений за умовчанням. Можна вказати диск С або «Е» e, чи інший латиницею. Співробітник може заповнювати лише зелені клітинки, а в жовтих зі списків, що випадають після натискання на відповідні кнопки справа від них, обирати лише один потрібний рядок. Не слід починати заповнювати клітинки в таблиці, поки ви не створили файл свого підрозділу. Програма не буде сприймати ці відомості, а стане пропонувати спочатку заповнити клітинки, що потрібні для створення файлу. Тобто у клітинці C4 обираємо потрібний інститут чи факультет. Наприклад, факультет ММФ. А у клітинці D4. Один з підрозділів. Що належить до нього, наприклад, кафедру ОКММ. Тип підрозділу, що був зараз обраний, з'явиться у клітинці D5. У нашому випадку, це невипускова кафедра. Тепер саме створюємо файл підрозділу. Для цього натискаємо на червону кнопку у правому верхньому куті екрану монітора з написом Створити/обновити файл підрозділа. Програма видає повідомлення, що потрібної папки для розміщення нового файлу на цьому комп'ютері не знайдено та пропонує її створити. Погоджуємося із пропозицією. Випадає повідомлення програми ретингування. Ви намагаєтесь створити новий файл підрозділу чи помилково зберігаєте цей. На цьому етапі ще можна відмовитися від його генерування, натиснувши кнопку НІ російською НЕТ. Тоді з'являється повідомлення, що процедура створення нового файлу не виконується. Але ми все ж створюємо новий файл. Для цього повторюємо попередні операції. Червона кнопка. Так. Російською. «Да». Програма вилучає з початкового файлу непотрібні рядки. Ті, що не стосуються типу вказаного підрозділу, а для випускової та невипускової кафедр, так само як для наукового і методичного підрозділів, вони різні. Далі з'являється віконце повідомлення про необхідність вводу персонального електронного підпису співробітника, який зараз створює, та потім буде наповнювати цей файл додатковими відомостями. Це потрібно для захисту файлу від несанкціонованого внесення змін до нього без дозволу власника. Можна також лише натиснути кнопку ОК, тоді ваш файл не буде захищений. Поки що в університеті немає інституту електронного підпису, тому кожен співробітник вигадує його самостійно. Слід запам'ятати свій підпис, а краще записати або сфотографувати на мобільний телефон. Вводимо підпис, наприклад, українське слово підпис з малої літери. Натискаємо ОК. Після цього випадає повідомлення. Ви зараз будете обновлювати цей файл підрозділу, збирати відомості з файлів співробітників. Процедура обновлення припускає відкриття всіх файлів співробітників підрозділу для збирання відомостей з них. У даному випадку це не потрібне, оскільки ні для одного співробітника ще не створено файлу. Натискаємо НІ російською «Нет». Отримуємо повідомлення про те, що обновлення файлів не відбувається та спостерігаємо за змінами. Що відбулися з файлом. При створенні нового файлу результатів роботи підрозділу. У даному випадку кафедри ОКММ. У нього автоматично перенесені відомості з деяких клітинок файлу попереднього рейтингового періоду. Це інформація за три роки, і подібна їй, що не змінюється дуже часто. Але її потрібно ретельно перевірити. Наприклад, чи не звання професора за останні 3 роки, чи не звання доцента за останні 3 роки, чи очолює кафедру професор? Кількість комп'ютерів на кафедрі. Файл змінив своє ім'я. Він став називатися стандартно, де присутній звітний період 2014. 1 Абревіатурні скорочення назв кафедри ОКММ. Та факультету. ММФ. Для зберігання файлу натискають на іконку дискета або закривають його, натиснувши на діагональний хрестик у правому верхньому куті екрану монітора. Іконка «Закрити» російською Закрить. У відповідному місці кафедрального комп'ютера. Це диск D, папка кафедра. З'явилася нова папка рейтинг 2014, а в ній папки факультет ммф, кафедра ОКММ, де розміщений новий файл. Таким чином, процедуру створення файлу підрозділу закінчено. Пізніше, коли всі або значна частина співробітників підрозділу складе свої персональні файли та наповнить їх відомостями, керівник підрозділу або його заступник повинен буде відкрити файл підрозділу та обновити його. Для цього натискають на червону кнопку у правому верхньому куті екрану монітора з надписом Створити, обновити файл підрозділа. Випадає повідомлення про початок процедури обновлення, підтверджуємо так. Та чекаємо завершення. Це може зайняти кілька хвилин. Якщо на кафедрі є внутрішні сумісники, які одночасно працюють на кількох посадах, наприклад, Вернер, інженер і асистент, та заповнили відповідним чином свої головні та додаткові файли, то програма видасть запитання про початок складання їх результатів. Натискаємо так. Якщо на кафедрі багато співробітників, то процедура може тривати навіть декілька десятків хвилин. По завершенню процедури обновлення на листі співробітники з'явиться список співробітників кафедри або підрозділу, їх результати на листі Результати можна переглянути, рейтинг по кожному показнику та буде можливо ознайомитись з загальним результатом на листі позиції. Використовуючи фільтри, розставляють співробітників за ранжиром по абсолютним результатам або за питомими. Це абсолютні, що поділені на частку штатної посади співробітника. На листі результати стовпці, що позначені значком решітка. Відповідають сумарним результатам роботи співробітника одразу на кількох посадах у одному підрозділі кафедрі, файли якого опрацьовувалися. Звісно, якщо він їх там коректно заповнив. Перевіримо це. Вернер одночасно працює інженером та асистентом. Головний файл для інженера. Містить також відомості про друге місце його роботи. Для контролю значком плюс позначені результати роботи цього ж співробітника на кожному місці його роботи на кафедрі. Далі, такі стовпці залишаються порожніми, щоб у ретингуванні приймали участь лише загальні. Тобто сумарні результати роботи співробітника. Такий режим роботи файла вмикається встановленням цифри 2 у клітинку А25 на листі інструкції. За умовчанням саме на цей режим налаштований файл. Для оперативного реагування співробітників сектору ретингування. Науково-методичного центру університету на помилки та проблеми складання рейтингових звітів просимо керівників підрозділів або їх уповноважених осіб надати номери своїх контактних телефонів та адреси електронної пошти у зеленій клітинці, д 216 Це збереже час на підведення підсумків. Слід зазначити, що відсутність або помилковість заповнення хоча б однієї з вказаних раніше клітинок не дозволить програмі створити новий файл співробітника. Наприклад, Якщо вказати у клітинці A7 відсутній на комп'ютері диск, то програма викине віконці з повідомленням про це. Замість диску D вкажемо диск R та спробуємо створити файл. Папку на диску R не знайдено. Створити нову папку на диску. Так. Погоджуємось. Але жорсткого диска R на цьому комп'ютері не знайдено. введіть позначення одного з існуючих дисків у клітинку А7, Введемо позначення диску D. Пуста клітинка для абревіатурного скорочення назви факультету або кафедри при створенні файлу видасть повідомлення про необхідність їх заповнення. Наприклад. Видалимо з клітинки D позначення факультету та спробуємо створити новий файл. Ви не ввели або припустились помилки при вводі абревіатурних позначень факультета інститута та кафедри підрозділа. Заповніть зелені клітинки c 4 та c 5 на листі підрозділ. Створити новий файл підрозділу, коли вже існує інший, неможливо. Спробуємо це перевірити. Натиснемо на червону кнопку. Програма розцінює це як спробу обновлення існуючого файлу. Можемо натиснути так або Ні. Процедура не виконується. Керівник підрозділу, завідувач кафедри або його заступник може скопіювати файл свого підрозділу на флеш-накопичувач і заповнювати його у зручному місці у будь-який час. Під'єднуємо флеш-накопичувач, копіюємо з диску D файл підрозділу та вставляємо копію на флешку. Працюємо з файлом, під'єднуємо флеш-накопичувач до USB-порта любого комп'ютера. Відкриваємо потрібний файл. В зелену клітинку D68 спробуємо ввести обґрунтування. Але з'являється повідомлення про необхідність підтвердження електронного підпису співробітника. Якщо ми введемо невірний підпис, тоді не відбувається. Цей підпис недійсний. Тільки після одноразового вводу дійсного підпису з файлом можливо працювати. Це українське слово підпис. З маленької літери. Є. Це стосується усіх дій: вставка, вилучення, коригування. Краще вносити відомості до файлу регулярно одразу після відповідного досягнення або проведення заходів, що треба відобразити для рейтингування. По мірі заповнення файл підрозділу можливо зберігати використовуючи стандартні процедури Excel, наприклад, натискання на дискетку. По завершенню терміну або для проведення підсумків, змінений файл слід покласти у відповідну папку на кафедральному комп'ютері. А ми продовжуємо працювати з файлом співробітника, що знаходиться на флеш накопичувачі. Тепер цей файл може бути заповнений відомостями про результати роботи підрозділу у звітний період, що є колективним успіхом усіх його осіб. Спочатку заповнюють клітинки колонки обґрунтування Д, а вже потім з клавіатури вводять чисельне значення параметра у колонку С. Зробити інакше програма не дозволить. Вона видасть попередження про помилку. Спробуємо це зробити одиничка. Повідомлення програми спочатку заповніть відомостями праву клітинку цього рядка обґрунтування. Спробуємо. Вводимо одиничку у клітинку С. Є, спрацювало. Зробити інакше програма не дозволить. Тільки у рядках, де клітинки обґрунтування білі, можливо одразу вносити чисельні результати у клітинки колонки С. Ну, наприклад, кількість комп'ютерів. Я можу змінити. Так. Якщо ж ми вилучаємо обґрунтування, то програма автоматично видалить чисельний показник з відповідної клітинки стовпця С. Тому що без обґрунтування. Результати не сприймаються. Про це буде попереджено окремим повідомленням. Перевіримо. Натискаю кнопку Ділець клавіатури. Випадає повідомлення про те, що інформація зі стопця «Ц» буде вилучена автоматично. Натискаю ОК. Одиничка зникла. У зеленій клітинці колонки обґрунтування можна робити вставки з інших файлів Excel. Наприклад, файлів попередніх звітних періодів ретингування. Вставимо список іноземних аспарантів із файлу попереднього ретингування. Вибираємо потрібний рядок, копіюємо. Переходимо до нового файлу. Вибираємо потрібну клітинку та натискаємо Вставить є. Таким чином, можливо перенести в міст одразу декількох клітинок. наприклад, з попереднього файлу копіюємо дві клітинки. Переходимо до нового файлу, вибираємо першу з них та вставити Є. Якщо, випадаюче віконце, з підказкою заважає, його можна пересунути. У зеленій клітинці колонки С вставки неможливі. Наприклад, перенесемо число 1 з попереднього файлу. У цю клітинку вставка заборонена. У зеленій клітинки колонки С вставки можна робити тільки з клавіатури та ще й тільки чисельні. До речі, вставки неможливі також у всі жовті клітинки. У цю клітинку вставка заборонена. Це зроблене для запобігання утворення помилок у програмі. Та робити вставки у клітинки С і не потрібно. Там кожен раз треба вводити нову інформацію. А з Word -а можливо вставляти навіть декілька абзаців у одну клітинку файла. Наприклад, список аспірантів. Відкриваємо Word документ, виділяємо список аспірантів, що пронумерований автоматично. Відкриваємо файл, знаходимо потрібну клітинку, натискаємо праву кнопку миші. Відкривається контекстне меню. Вибираємо верхній рядок. Вставіть абзаці із Word. Потрібно декілька підправити нумерацію. Є. Ставимо кількість клавіатури, цифра 3. Загалом алгоритм переходу курсору з клітинки до клітинки запрограмований таким чином. Щоб послідовно вводити обґрунтування параметру, потім його чисельне значення, далі переходити до клітинки обґрунтування наступного параметра нижче, потім його значення і так далі. Це робиться так само, як і у файлі співробітника. Крім того, усі клітинки треба заповнювати правдиво. Чисельні значення не мають бути завеликими. Наприклад, не може бути на кафедрі. 200 іноземних громадян серед аспирантів. Введемо число 200 та отримуємо повідомлення програми про помилку. У цю клітинку вставка заборонена 2 рази. У файлі є можливість видаляти непотрібні відомості з клітинок кнопкою Delete з клавіатури. Наприклад а вирізати ножицями. Інформацію для вставки в інші клітинки неможливо. За потреби можливо відмінити російською відмінити. Або повернути російською вірнуть. Останні дії по вводу чи вилученню відомостей у клітинках. Це можна робити з контекстного меню права кнопка миші. Як і у файлі співробітника, у файлі підрозділу є можливість автоматичного заповнення клітинок обґрунтування та чисельних показників. Для цього використовують допоміжні віконці. Наприклад, вкажемо чисельність іноземних громадян серед докторантів даної кафедри. Двічі клацнемо по клітинці обґрунтування і відкриється допоміжне віконце. Вкажемо прізвище докторанта. Наприклад. У клітинці колонки D вкажемо одиничку. Другий докторант. Також вкажемо одиничку. Натискаємо на синю кнопку Перенести відомості у лист співробітника. Є. Для випускових кафедр потрібно заповнювати клітинки, що стосуються розрахунку бакалаврів спеціалістів-магістрів або ліцензованого обсягу. Клацнемо двічі по клітинці показника номер 20 Відкривається допоміжне віконце, де треба вказати напрям підготовки. Наприклад. Чисельність студентів цього напряму спеціальності, що готує кафедра. Наприклад, їх 25, а загальна чисельність студентів в університеті за цією спеціальністю 50. Тобто показник автоматично розрахований, дорівнює одній другій. Натискаємо на синю кнопку та отримуємо результат. Дані перенесені у лист підрозділ. Не можна створювати файли кафедри або підрозділу з файлу іншої кафедри підрозділу. Наприклад, змінимо кафедру на ААГ і отримуємо повідомлення. Вже не можна змінювати абревіатурне позначення факультету, інституту або кафедри підрозділу. Неможливо також зберігати файл під іншим ім'ям, використовуючи стандартну команду сохраніть как. Ця функція тут заблокована задля уникнення помилок впізнавання та обробки файлів. Назви усіх файлів повинні бути утворені лише програмою за стандартом. До речі, помилка повторного утворення нового файлу з вже існуючим ім'ям викличе повідомлення програми про неможливість цієї дії, оскільки це може знешкодити відомості у вже створеному файлі. Наприклад, створимо ще раз файл mmf. OKMM. Натискаємо на червону кнопку. Програма видала повідомлення, що файл з таким ім'ям вже існує. Створення нового знищить інформацію у існуючому. Але, якщо ви будете працювати з файлом підрозділу, що розміщений на флеш накопичувачі, диск H. То помилкове натискання на червону кнопку Створити файл підрозділа призведе до появи повідомлення програми. Ви, можливо, не змінили позначення диску D, що вказаний за умовчанням у клітинці А7, на диск H. Програма знайшла той диск, з якого був запущений цей файл. Зробіть це негайно або перенесіть файл на диск D. Деякі клітинки співробітник не заповнює. Наприклад, всі клітинки 7-го розділу. Вони білі. Бо вони обробляються автоматично. Або за даними незалежних джерел у рейтинговому підрозділі університету. Ми розглянули головні особливості роботи з файлом рейтингування підрозділів у ДВНЗНГУ. Сподіваюсь, у вас не будуть виникати значні труднощі з його використанням, але в разі потреби звертайтеся прямо до мене. Дякую за увагу, бажаю наснаги та успіхів!